Економіка України, яка переживає кризу, може витримати наступні кілька місяців, поки не надійде іноземна допомога. Але 2024 рік, безперечно, буде складнішим за цей. Тож Києву доведеться більше покладатися на власні ресурси. Таку думку висловлюють аналітики видання Reuters. Так, наступного року Україна сподівається покрити бюджетний дефіцит в 43 мільярди доларів, переважно коштом іноземної фінансової допомоги, включаючи допомогу від Європейського Союзу та США. Однак обидва пакети допомоги поки що заблоковані республіканцями в Конгресі США та Угорщиною в Європейському Союзі. Але врешті-решт, сподіваються аналітики, вони повинні бути ухвалені. При цьому економісти та іноземні дипломати зазначають, що фінансова допомога США залишається під знаком питання. Після вторгнення Росії в лютому 2022-го Київ спрямував усі свої доходи на оборону та армію, а витрати на все – від пенсії до соціальних виплат – покривалися десятками мільярдів доларів іноземної допомоги. У 2024-му Києву може не вистачати кількох мільярдів доларів, але дефіцит у 10 мільярдів створить проблеми для макроекономічної стабільності та програми Міжнародного валютного фонду. МВФ, який схвалив новий транш у розмірі 900 мільйонів доларів цього місяця, вимагає від України твердих гарантій фінансування на наступні 12 місяців. Тому значне скорочення зовнішнього кредитування може поставити під сумнів його програму. Уряд України має запас ліквідності на січень і лютий. Водночас для заповнення діри у бюджету Кабмін може піти на підвищення податків, що у свою чергу буде контрпродуктивно для економіки, або навіть надрукувати гроші, що також матиме серйозні ризики. Втім, паралельно, наголошують експерти, Україна також має знайти спосіб реструктуризувати близько 20 мільярдів доларів міжнародного боргу наступного року, після того, як у серпні 2022-го власники суверенних облігацій погодилися на дворічне заморожування виплат. Уряд сподівається повністю забезпечити зовнішнє фінансування у 2024 році. Але якщо війна триватиме довше, то сценарій включатиме необхідність адаптації до нових умов. Водночас, за прогнозами експертів, цього року економіка має зрости приблизно на 5% після скорочення майже на третину у 2022 році. До того ж, український та іноземний бізнес адаптувалися до нових реалій воєнного часу, а деякі навіть анонсували нові виробничі потужності в центральних і західних регіонах. Але попри скромні ознаки відновлення цього року, економічні показники, орієнтовані на сировинні товари, все ще менші, ніж були до війни. А ось ризики та інші обмеження залишаються високими. При цьому мільйони українців залишаються за кордоном після вторгнення, що спонукає багато компаній скаржитися на нестачу працівників, особливо для висококваліфікованої роботи. Економіку також гальмують спроби Росії заблокувати Чорне море, хоча український судноплавний маршрут допоміг експорту товарів і може помітно прискорити зростання економіки наступного року, наголошують економісти. При цьому спеціалісти прогнозують сповільнене зростання, а інфляція, як очікується, прискориться наступного року. Ми бачимо, що дефіцит без зовнішньої допомоги та позик перевищуватиме 10% ВВП принаймні до 2027 року та опуститься нижче 5% лише після 2030 року. Марія Соловйова, Євген Кличко та Олександра Панченко. Харків. Новини.